Барельєф Тому Шубаті урочисто відкрили у селі Коритняни на Ужгородщині. Ось у цій будівлі, де зараз садочок, у минулому столітті був магазин взуття відомого чехословацького підприємця. Фабрики та мережа торгівельних закладів бізнесмена була й у Закарпатті. А взуття користувалось неабиякою популярністю. Організатор встановлення першого пам'ятника у краї – благодійний фонд «Віза». Ми хотіли батя, який побудував Ужгородський аеропорт, до речі, про який ми всі часто говоримо, який побудував пасаж в Ужгороді і кінотеатр «Ужгород», і багато будівель, він був підприємцем, робив обув, у нього було багато магазинів. І ми почали відновлювати історію цих людей, щоб закарпатці знали, хто трошки вклав свого життя і в розвиток нашого краю. Таким чином повернули батю в Закарпаття, я думаю, що це класно. Автор барельєфу – мукачівський скульптор Едуард Олексій. Пам'ятник встановлено завдяки гранту Міністерства закордонних справ Чеської Республіки, який на початку року виграв ужгородський клуб Томаша Масарика. Клуб Масарика в Ужгороді, Чеське товариство в Ужгороді, спільно з Ужгородським товариством словаків сьогодні відкривають, але за підтримки цієї місцевої влади, дошку Томашу Баті, оскільки ми за першу Чехословацької республіки мали майже в кожному містечку і селі магазинчики з обувью Томаша Баті. Наші предки носили їх цю обув 15-20 років. І тому було, це буде перша така ластівка, що ми відкриваємо таку дошку у цьому визначному діячеві. На урочистості прибула делегація Чеського краю Височина, також надзвичайний повноважний посол Чеської республіки в Україні та генеральний консул Чеської республіки у Львові. Найзнаніший у всьому світі чехословак, відомий і у вас в Україні, зокрема і у вашій області. У 1938 році, коли Закарпаття входило до Підкарпатської Русі, у 60 населених пунктах продавали взуття під знаком батя. Обувний король був успішною людиною, одним із найуспішніших підприємців тієї доби. Один філософ сказав, хто не пам'ятає свого минулого, той не має майбутнього. Вдячні, що клуб Масарика допомагає утримати чеські сліди, чеську культуру, чеську мову у цьому регіоні. Вже декілька років плідно співпрацюємо із Чеською Республікою. Основна наша задача і співпраця – це, щоб наша молодь спілкувала між собою, щоб знали по чеськи бит. Наші діти знали, як живуть їхні однолітки в Чехії, а чеські знали, як їхні однолітки живуть в Україні. Ця співпраця виражається у нас як у дитячому садочку, так і музичної школи. Наступний пам'ятний знак Томашу Баті заплановано відкрити у наступному році у центрі Мукачева, де теж був взуттєвий магазин.